Володимир Волошин – капітан команди зі стрітболу. Хлопець говорить, грають в команді з колегами. Прийшли спробувати позмагатись на новому майданчику. Я грав на багатьох площадках в нашому місті. Я грав на багатьох майданчиках у нашому місті. Це одна з кращих, якщо не найкраща, яка є. Дуже радий, хотів би подякувати платформі «Мрій дій», всім людям, які причетні до відкриття цього майданчика. Дійсно, дуже круто, що нас підтримують та люблять баскетбол у нашому місті. Олександр Цикалюк – гравець муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв». Команду професіоналів запросили випробувати новий майданчик. У нас дуже спортивний город і в баскетбольному плані, я б сказав... У нас дуже спортивне місто. В баскетбольному плані, я б сказав, дуже-дуже спортивне. Таких майданчиків мало, де люди можуть просто приходити і тренуватися, особливо діти. Це гарна можливість залучити молоде покоління до спорту, тому супер. Тим паче в такому гарному місці. Серце міста, прекрасний парк. «Мрій дій» – платформа, яка об'єднує миколаївських підприємців. Стріт-арт-майданчик – перший об'єкт, зроблений за їх гроші. Учасник платформи «Мрій дій» Микола Услов говорить, вартість добудови майданчику – близько 130 тисяч гривень. Грати на ній зможуть всі охочі. Вона буде доступна, у нас є працівники, так сказати, адмін-працівники, котрі будуть за нею слідкувати. Ми її не плануємо закривати або закривати тільки на нічний період. Установили камери і можна буде спостерігати за площадку онлайн. І міська районна центральна адміністрація знаходиться неподалік, і служба охорони буде слідкувати, щоб все було на неї добре. Вона повністю без обмежень, всі, хто хоче, може прийти і на неї і грати. Міський голова Олександр Сінкевич говорить, в наступному році планують завершити будівництво Манганаріївського скверу, де знаходиться майданчик. Сьогодні ми презентували цей баскетбольний майданчик для наших спортсменів. Сподіваюсь, вони будуть його берегти як власний, бо насправді це дуже велика проблема Миколаєві – це вандалізм. Сподіваюся, що всі ми будемо зберігати те, що збудовано не лише за гроші громади, але за гроші приватного бізнесу. Цей об'єкт, по-перше, буде охоронятися зараз охороною з центральної адміністрації. Тут видно камера, і якщо будуть якісь підозрілі особи, будемо викликати поліцію, щоб пакувати їх і робити з ними все по закону. У першому турнірі на новому майданчику участь взяли 30 команд в категоріях юніори та 18+. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.